у Смілянський відділ охорони здоров'я прийшов чоловік, котрий назвався новим керівником. При цьому він показав працівникам розпорядження міського голови Сміли Олексія Цепка про призначення його застроковим трудовим договором на виконання обов'язків начальника міського відділу охорони здоров'я. Я із завтрашнього дня я виконую обов'язки керівника відділу охорони здоров'я, тому я так прийшов познайомитись з колективом, дізнатися, що як до чого, який стан справ загальний. Я тут не керую ще. Я з завтрашнього дня приступаю до виконання обов'язків. Згідно розпорядження міського голови, так, я можу показати. Я призначений на період тимчасової відсутності керівника, якраз для того, щоб навести лад зараз в місті Смілі. Це таке, керівник може вийти, він зараз знаходиться на лікарняному, керівник може вийти в будь-який момент, тоді я призначений за строковим трудовим договором до відсутності керівника. Тобто, коли керівник вийде... Нам озвучували, що Людмила Сманівна Осейко, яка перебуває на посаді керуючої справами виконавчого комітету, вона виконувала тимчасово обов'язки керівника на час відсутності лікарняного. Згідно розпорядження міського голови, з неї знімається виконання цих обов'язків, і з завтрашнього дня буду я виконувати ці обов'язки. У мене дві вищих освіти. Я юрист за освітою, це перша моя освіта. Я закінчив Національний університет Державної податкової служби України. Це перша освіта. Друга освіта – це Дніпропетровський Регіональний інститут державного управління, Національної академії державного управління при президенті України. Плюс до того, я працював скажімо так, на швидкій допомозі. Я якраз займався тендерною роботою і заключенням договорів з Національною службою здоров'я України. Тобто я розумію цю тематику і, на мій погляд, зараз в охороні здоров'я в Смілі не так важливо на посаді медик, як антикризовий менеджер, який буде вирішувати ті питання, які склалися, щоб розібратися просто в цій ситуації, яка склалася, і ефективно їх вирішити. Тому що насамперед ефективний менеджмент дозволить вирішити ті проблематичні питання, в тому числі і заборгованості, в тому числі і оптимізація закладів. І тут досить багато питань, яких слід вирішувати. І вирішувати дуже, з однієї сторони, жорстко, а з іншої сторони так, щоб не постраждали від цього жителі Сміли. У мене є бачення, як вирішити ці питання. Я думаю, що десь через декілька тижнів я задоволення дам прес-конференцію і розкажу, як, на мій погляд, як буде ефективно їх вирішити. Зараз поки я не вступив в посаду, дуже важко мені казати щось коментувати, тому що я ще не є посадовою особою, яка може це робити і може це коментувати. У нас була розмова з нашим мером, з Цепком Олексієм Олександровичем, і ми домовились в тому, що я запропоную, я веду курс справ і запропоную просто своє бачення, як можна це вирішити. Чи буду це реалізовувати я, чи буде це реалізовувати діючий, нині діючий начальник відділу, я не знаю. Згідно законодавства, він може вийти в будь-який момент і приступити до виконання цього плану чи іншого, як він забажає. Діючий керівник відділу охорони здоров'я називає дане розпорядження незаконним. Мовить, обіймати посаду, приймати рішення і підписувати фінансові документи людина з вулиці, навіть якщо вона дуже симпатична міському голові, без проведення належного конкурсу не може. Посада є невакантна, вона є зайнятою, і вона не відсторонена, мене не звільнено. І відповідності там і по КЗОТу, по закону України про працю, і так само про службу службових органах державного самоврядування, тобто на невакантну посаду призначати строковим договором є заборонено. З приводу цього ми зараз визиваємо поліцію, будемо фіксувати про незаконні дії. В даному випадку виходить міського голови, який надав це розпорядження стосовно порушення певної низку норм розпорядження. У нас є положення, де чітко регламентується положення затвердження сесії міської ради, що коли в відсутності або у відпустці, або на лікарняному керівник, то заміщують його головний спеціаліст. Це є чітко затверджено сесією міської ради. Дані ці документи ми будемо подавати і вияснятиме все ж таки правду, бо ми знаємо, що у нас безлад і беззаконня постійно проходить, будемо доводити свою правду. Це виходить, звісно, іще одне фінансове порушення, де будуть нараховуватися двоїм керівникам, начебто, заробітна плата. Тому з даного принципу ми також будемо акцентувати на ці дії. Тут є низка порушень даного розпорядження.
І будемо все ж таки доказувати, що ну, незаконність не може бути, не повинна бути в нашому місті. Ми є окрема юридична особа, своїм кодом РДПУ по положенню заміщає тільки головний спеціаліст. Більше ніхто за відсутністю, коли є відсутність, коли звільнена посада, тоді призначається тільки за конкурсною основою. Тобто призначити за строковою договору людину мимо проходящого, який проходив мимо, забороняється. Тобто ми можемо так само призначати президентів, якщо він пішов у відпустку або щось кудись чи інше, або голів обласних адміністрацій, або міських голів. Да? Ну, це не синітниця, це нонсенс. І в зв'язку з цим ми будемо зараз визивати, викликали вже поліцію, писати заяву про злочину, додавати до матеріалів справи наші положення, додавати розпорядження відповідне. І під час розслідування дана людина не буде виконувати обов'язки, жоден підлеглий, жоден так же саме головний лікар, вони не будуть виконувати дані вказівки. Це 100%. На місце події прибули працівники поліції. Вони мають з'ясувати усі обставини справи та довести чи заперечити правомірність нового кадрового призначення. Проте небезпечний керівник, призначений без строку випробування, залишається впевненим і налаштований на рішучі зміни. Я не вважаю, що сьогоднішня ситуація є чимось таким екстраординарним, тому що в будь-якому випадку, якщо людина знаходиться на лікарняному, його роботу треба виконувати комусь. І зараз склалася така ситуація в Смілі, що питання ці треба вирішувати дуже швидко, і питання ці треба вирішувати дуже якісно, тому що ті реформи і та робота, яка мала відбуватись, вона мала відбути ще вчора. На жаль, Сміла з цим запізнюється, і ми не будемо чекати, допоки нинішній голова відділу охорони здоров'я вийде з лікарняного.